Вітаю вас, шановні телеглядачі. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Валентина Гурова. У миколаївському селі Степове знімають повнометражний фільм «Рокада». На знімальному майданчику побували наші кореспонденти. У Степовому розмістили декілька знімальних майданчиків. Це один з них. Повз цей блокпост головні герої фільму проїжджатимуть в одному з епізодів. Зараз триває робота на півзруйнованому католицькому храмі Святого Петра і Павла. Споруда побудована 130 років тому. Про зйомки на цій локації режисер домовився з місцевою громадою ще в минулому році. Чому вибрали іменно тут наше село і наскільки воно схоже із тими місцями, що де проходять бойові дії, я не знаю. Можливо, наш храм, який залишився нам у спадок від німців-колоністів, чи вірніше руїни його, можливо, нагадує щось похоже із тими руїнами, які зараз, на жаль, в нас на сході України. Тут ми цю вибрали локацію, тому що вона є живописна. Ось я так само хочеться звернути увагу, мається на увазі, як одна із проблем таких по нашій Україні, що навіть на мирній території деякі будівлі, історичні будівлі, знаходяться в такому стані, що можна, грубо кажучи, недавно тут буквально пройшло АТО. «Рокада» – це роуд-муві. Режисер показує один день життя військовослужбовців, їх подорож з передової до прифронтової зони Донбасу. Фільм – це класична подорож. Тому в цьому фільмі я хочу розповісти, це розповідь саме про Донбас. Це фільм не про війну, це фільм про той Донбас, тобто те, що ми можемо зараз побачити. Мається на увазі, для того, щоб побачити і зрозуміти, що таке Донбас на сьогоднішній день, ми не зможемо, тобто, зрозуміти, знаходячись в одній певній точці. Для того, щоб зрозуміти, побачити, як виглядає сьогоднішній Донбас, мається на увазі, потрібно деякий час ним проїхати. А, все, я вже мушу бігти. Режисер повертається до роботи. Одну з головних ролей 26-річного солдата з позивним «Режисер» виконав товариш Андрія Іванюка Анатолій Максим'юк. Це його дебютна роль у повнометражному кіно. Актор розповідає про свого героя. Найбільше подобається, напевно, його щирість. Тому що в будь-яких моментах, в будь-яких своїх рішеннях він абсолютно щирий. Там взагалі в хлопців усіх немає ніякого лицемірства, там вони говорять те, що думають, і вони завжди в своїх вчинках і у розмовах, вони завжди щирі. І мені здається, це якраз найважливіша його риса. І плюс до того, він, цей персонаж, він, по суті, не готовий зрадити. Ну, на нього можна покластися. Зйомки у Миколаєві триватимуть до 2 серпня. Далі актори повернуться до Києва, де ще 3 дні зніматимуть «Рокаду». Українці побачать фільм вже наступного року. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині сільська рада селища Олександрівка витратить на реконструкцію школи понад 15 мільйонів гривень. Про це свідчать дані системи електронних закупівель «Прозоро». Згідно з даними ресурсу, сільська рада селища Олександрівка Вознесенського району оголосила тендер по реконструкції загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів з прибутковою вигляді спортивного залу по вулиці Генерала Подзігуна, 244, з очікуваною вартістю робіт 15 мільйонів 907 тисяч 527 гривень. І на цю годину це всі новини. Я передаю слово студії «Нового дня» і прощаюсь з вами. До зустрічі о 13:30 на телеканалі «Миколаїв». Залишайтесь з нами.